Вітаю глядачів каналу «Житомир». В ефірі програма «Єдина країна». І сьогодні я продовжую знайомити вас з переможцями регіонального конкурсу «Благодійна Житомирщина-2015». До нас сьогодні завітали Тетяна Зоря, представник переможця у номінації «Благодійна» компанії «Великий бізнес» ПАТ «Житомирський маслозавод». Вітаю вас, пані Тетяно. Також завітала Олеся Морозова, яка є лауреатом у номінації «Благодійник. Регіональний благодійний фонд». Вітаю, Олесю. Також до нас сьогодні прийшла Людмила Янушевич, яка стала лауреатом у номінації «Благодійник. Фізична особа». Доброго вечора. Юлія Кондратюк-Негель, представниця переможця у номінації «Народний благодійник Житомирщини». Це компанія «Полісся Продукт» цьогоріч стала, так? Також до нас завітала сестра Антоніна Пухальська. Доброго дня, яка представляє у нас об'єднання активних парафіян при Всеукраїнському санктуарії Божої Матері Святого Скапулярію. І цьогоріч вони здобули спеціальну відзнаку номінації «Благодійник. Неурядова організація». Дуже цікава, до речі, номінація, і оця спеціальна відзнака є також дуже цікавою нагородою. Ірина Васильівна Комарова, шкільний психолог Рейської школи Бердичівського району, які здобули номінацію, тобто, перепрошую, стали лауреатами номінації «Благодійник дитяча організація». Вітаю вас. Людмила Рибчинська, заступник голови Житомирської обласної громадської організації «Діти Сонця», лауреат номінації «Благодійник неурядова організація». Також вітаю і Богдан Купчинський, голова комітету регіонального конкурсу «Благодійна Житомирщина», який постійно супроводжує всіх наших гостей. Вітаю тебе, Богдане, і розповідає, зокрема, про сам конкурс, того, що ми ще не розповіли, і про кожного із тих, хто здобув перемогу, отримав янгола добра, або ж став лауреатом у будь-якій із цих номінацій. Розпочнемо ми сьогодні із сюжету, який ми знімали 28 лютого, саме у день церемонії нагородження, аби нагадати нашим глядачам про те, як усе відбувалося. Попрошу нашу режисерську групу показати нам цей сюжет. Цьогоріч на конкурс було подано рекордну кількість заявок – 120. У кожній номінації обирали переможця та лауреатів. Приємно, що усі номінації, переможці були достойні організації, фізособи, це і Тетяна Постолатіна, це і компанія «Руть», яка витратила на благодійність близько 6 мільйонів гривень, це і «Первоцвіт фарм», який ніколи не відмовляє людям у допомозі, це і Львівська майстерня шоколада, яка впроваджує різні майстер-класи і для дітей з особливими потребами, і для дітей-переселенців. Переможці були визначені у 16 номінацій. Людмила Свобода, голова благодійної організації «Разом до життя», стала переможцем у номінації «Волонтерська організація». Людмила зазначила, що нагороду отримувати приємно, але ще приємніше, коли робота проведена заради порятунку дитячого життя, закінчується перемогою над хворобою. І от коли все закінчується побідою, а в цьому випадку це іменно побіда, побіда над смертю, можна і так сказати. А далі у цих діток складається все добре, і дуже приємно отримати сообщення, там, смс-ки, або в соцсетях поздравлення з днем рождения или с 8 марта, или отслеживать их дальнейшую судьбу. Ольга Шкулета перемогла у номінації «Благодійник. Фізична особа». Жінка вважає, що кожен може спробувати себе у благодійності, адже її потребує сьогодні велика кількість людей. Я пропоную всім спробувати себе, хоч у чомусь, навіть прийти на такий захід і просто купити якусь річ з тої самої нової боровою чи з наших робіт, бо ми частину свого виторгу з цього ярмарку ми віддаємо. Сьогодні збирались кошти на хворих дітей, на лікування хворих дітей, тому навіть таким чином ви можете підтримати будь-який захід, який проводиться. Навіть діти розуміють, що таке благодійність, і роблять свій посильний вклад у цю добру справу. Благодійність – це те, що людина робить безкорисно. Я вважаю, що наш танець якраз дуже імпонує цій темі. Завітали на захід і представники української діаспори з Америки. Валентина Табака, проживши за кордоном 15 років, поділилась думками, чого не вистачає Україні, аби люди жили краще. Мені здається, не вистачає доброти. Тому що коли люди мають цю доброту в себе в серці, вони ніколи не будуть поступати так, як то не потрібно поступати. Вони завжди будуть віддавати частинку свого серця, частинку своїх грошей, частинку того, що вони знають, частинку того, що вони бачать.
Олександр Драгунського, волонтера, який отримав нагороду «Народний благодійник Житомирщини», є власна думка з приводу того, якою має бути благодійність. Я считаю, что оценивать благотворительность по чекам – это неправильно. А насколько я понял, комиссия, которая оценивала, кто может победить в номинации, кто победил, оценивалась по предоставленным чекам. Благотворительность не оценивается чеками, я считаю, это неправильно. Благотворительность оценивается теми действиями, которые делает благотворитель. Усі учасники заходу сходилися у спільній думці про те, що благодійність має бути і обов'язково спільною. Благодійність для того, щоб доброчинна робота була ефективною, вона має бути спільною. Нею має займатися вся громада. Вся громада має об'єднуватися для вирішення проблем, які існують у суспільстві. Ця традиція в Україні існує здавна. Дипломантів та лауреатів вітали оперна співачка Олена Гребенюк, джазмен Віталій Костенко, естрадна співачка Ліна Дарк. Також в рамках регіонального конкурсу відбувся благодійний концерт народної артистки України Катерини Бужинської на підтримку трьохрічної Сюзани, яка терміново потребує лікування. А наша програма триває далі. І хотілося б зазначити, що от якраз сьогодні ви могли побачити у сюжеті тих янголів добра, які ми гості минулої п'ятниці з собою брали. Вони є і в'язані, вони є і бурштинові. Але сьогодні всі такі от скромні або просто забули взяти. Це не важливо. Головне, що вони у вас є. Головне, що вони живуть у вашому серці. Як сказала наша гостя, яка приїздила з Америки, Україні для того, аби всі жили краще, не вистачає добра. Гості, які сьогодні у нашій студії, несуть те добро людям, і для того ми їх і показуємо, аби інші брали приклад і також долучалися до цієї благодійної справи. Цьогоріч, Богдане, конкурс вирізнявся тим, що було дуже багато заявок. А ще цьогоріч знову ж таки були люди, які перемагали уже вдруге у певних номінаціях. Так, що на твою думку, взагалі? Якою має бути благодійність для того, аби вона дійсно несла ту місію, яку вона має виконувати? Ну, я хочу сказати, що ми народжуємося вже добрими. Але зазвичай, да, коли вже ми підростаємо, ми чуємо, що усім не допоможеш, або там ще якісь певні моменти, і тоді дитина замислюється. А справді, я там всім не допоможу. На самому ділі ми можемо допомогти всім. Потрібно мати це велику любов і відкрити своє серце для добра. Я хочу сказати, що в цьому році дійсно багато перемагали вдруге номінанти. Чому вони перемагали? Тому що в їх заявках і в їх роботах видно системність тої праці благодійної, яку вони впроваджують. Якщо буде системність, ми же ведемо собі до цілі те, щоб кожна людина, да, творила добрі справи. Ми ж не народжені, щоб пакості робити. Ми народжені для того, щоб впроваджувати оту добру місію, допомагати один одному, любити один одного. Якщо немає любові до ближнього, то, по суті, ми нічого не змінимо в своєму житті і в житті взагалі суспільства. Тому маємо любити один одного, любити усіх навколо, для того, щоб творити добрі справи. І тому оті номінанти, ті переможці, вони показали оту справжню любов до ближніх своїх, тому що ми бачимо, скільки люди вкладають своїх ресурсів, скільки люди вкладають сили для того, щоб зробити якісь певні акції. Ми побачили готові результати, готові продукти тої доброї справи, яку люди впроваджують. Ми не бачимо тих великих зусиль, скільки люди вкладають свого часу для того, щоб та акція вийшла в люди і показати приклад для інших, як потрібно робити добрі справи. І тут прозвучало те, що конкурсна комісія оцінювала по чеках. Конкурсна комісія оцінювала по багатьом критеріям номінантів. Ми не маємо забувати про те, що це конкурс. Це не просто відзнака, але це конкурс на найкращі благодійницькі ініціативи. Це не є найкращі благодійники. Благодійник – це вже є найкраща особа, яка творить добрі справи. Це є найкращі благодійницькі ініціативи. Хто скільки вклав своєї душі, свого серця у творення добрих справ. Тому я думаю, що в наступному році, дай Бог, сили і наснаги новому оргкомітету, новому конкурсній комісії, які будуть впроваджувати цей конкурс в наступному році, щоб вони
ну, змогли апелювати людям, які в чомусь незадоволені в цьому конкурсі, да, що це є конкурс, і якщо ви подаєте заявку на конкурс, то ви маєте відчувати за собою відповідальність. Якщо ви щось не доклали до списку, переліку необхідних речей для участі у конкурсі, то відповідно ви будете мати таку оцінку. Ну, пан Олександр, зокрема, переживав за тих волонтерів-благодійників, кого, можливо, не подали заявочки, можливо, люди невчасно це зробили, або, скажімо, не в такій формі, як це мало би бути. Але я думаю, що тут якраз це той випадок, коли от дійсно буває, от благодійність справді буває, як кажуть, тихою, так? І коли люди просто роблять свою справу, от навіть готуючи цю програму, я собі так згадую, хто робив, скажімо, на яких особисто зйомочках була я присутня, про кого от можна використати сюжет. І от приходять на спогад різноманітні, так, зйомки, але от коли ти їх досліджуєш, то ти розумієш, що якби про ту благодійність саме там якраз не говорили. То просто був захід. І саме якраз ті люди, які його організовували, вони себе там не показували як благодійники. Але насправді мета у нього була саме такою. От тоді, здається, та мета досягається, коли вона дійсно здійснюється тихо, робиться тихо ці добрі справи, а насправді потім знаходять отаку відзнаку. Тому що це дійсно гарна відзнака. І, як ти правильно сказав, це не кращі благодійники. Це взагалі ті люди, які допомагають, і це дуже приємно. Я знаю, що у кожного з вас своя дорога була до благодійності. Хтось її розпочав, тому що, можливо, також якусь допомогу отримав у житті. Хтось від того, що зрозумів, що потрібно поділитися тим, що він має. Скажімо, знаю пані Олеся Морозова, яка також тісно співпрацює з організацією Богдана, у неї благодійністю займається уся родина. Це вона, чоловік, вона навіть долучає свого маленького синочка. Олесю, нагадайте ще раз, якою була ваша дорога у благодійності, кому ви вже змогли допомогти? 10 років назад, це дійсно, коли в тебе є все, і ти чогось бажаєш і просиш в Бога, я хочу цього, і ти щось маєш жертвувати. І тому ми з чоловіком, коли ми просили Бога, щоб нам Господь дав нашого синочка, ми дійсно сказали, що ми будемо займатися благодійністю, і ми благодійністю займаємося вже більше 10 років з ним. Зразу ми не вміли цим займатися, нас також вчили, так як ми зараз декого вчимо. І синочками з перших днів, так він збирає подарунки, родина вся моя долучається до благодійності. Я рахую, що воно повинно так бути. Благодійність повинна бути родинною, благодійність повинна бути громадою, благодійність повинна бути всією Україною. Тому що якщо ти бачиш, що тобі рядом біля тебе комусь важко, ти повинна допомогти. І мені дуже подобається це гасло «Не нас шукають, а ми шукаємо». І це дійсно так. Ми повинні шукати тих, хто потребує допомоги на сьогоднішній день. Це багато хто потребує, але треба контролювати, треба зважувати, треба думати, кому краще дати, кому найважливіше на сьогоднішній день ця допомога повинна бути. Тому ми разом от з клубом «Янголи добра» ми це робимо, і саме таке велике гасло «Разом ми сила» – це багато чого значить для нас, для Житомира. Ми приклад для всієї України з нашим клубом, ми приклад з нашою роботою. У нас взагалі Житомир, я рахую, дуже благодійне місто, у нас громада сама благодійна, ми багато робимо добрих заходів, і ми до цього долучаємося. Я знаю, що ви займаєтеся, ви саме надаєте допомогу людям, які перебувають в інтернатних закладах, так? Да. Це Тетерівський, здається, так? Да. Будинок? Нас під опікою у мене Тетерівський дитячий будинок-інтернат, Новоборівський дитячий будинок-інтернат. І автоматично ми взяли вже психоневрологічні диспансери, тому що після дитячих будинків інтернатів ці люди, мало хто йде по домівках, вони йдуть в психоневрологічні диспансери, це Новоборівський і Ходорівський. Наразі ми трошки зараз переключаємося на другі інтернатні установи, це от Березівський, це Ємельчинський район, це дуже далеко від Житомира, вони, така фраза, на краю географії живуть, і їм дійсно треба там допомога, от ми зараз уже на них переключаємося, трошки їм більше, тому що, розумієте, та допомога, яка дається на інтернатні установи і на психоневрологічні диспансери, вона автоматично, чому вона туди дається, а не дається на освітянські, а на ті, які опікуються соцзахист. Тому що соцзахист, інтернати, які відносяться до соцзахисту, не мають того фінансування, яке мають освітянські
вони набагато менше. І я завжди в душі возмущаюсь, невже дітки-інваліди хочуть менше їсти чи менше вдіватися. Наоборот, вони як інваліди, у них і потребність в їжі більша, тому що вони не контролюють, скільки їм потрібно. І так само одежа, взуття, і ті іграшки більше ламаються. Хай їм, може, треба менше там ручок зошитів, канцтоварів, але їм треба більше уваги, більше медицини. Ну, це моя точка зору. Я думаю, що всі благодійники, які біля мене, які співпрацюють, вони також цієї думки. Так, та точка зору, яку ви бачите, зокрема, там перебуваючи, тому що, будучи десь далеко, спостерігати, то тих висновків не зробиш. Ви туди їздите, ви це бачите. Ми регулярно туди їздимо, постійно. Так, пані Людмило, ви стали цьогоріч лауреатом у номінації «Благодійник – фізична особа». Чим займаєтеся, зокрема, ви, чи, можливо, є у вас однодумці, які займаються цією спільною з вами справою? Так, є. У нас є організація «Жінки Житомира», і ми завжди відгукуємося на різні пропозиції, що стосуються благодійності. Для мене прикладом була моя бабуся, і коли ще в дитинстві, я дуже це пам'ятаю, коли вона напече пирогів, і це повинно обов'язково вгостити все село. Мені це страшенно подобалося, я думаю, як виросту, то також буду допомагати людям. І коли я мріяла колись про ляльку, і тато мені її подарував, і я приїхала з нею ж до бабусі, і приїжджаю дальня така родичка наша, які колись поїхали піднімати цілину і приїжджали до нас влітку. Ну, дуже вони були убого жили. Мене це завжди вражало. І коли ця вже там дівчинка маленька подивилася на мою ляльку і їй також захотілося, і в мене це була єдина така лялька вже справжня, бо мені шили її дві бабусі, завжди шили мені ляльки. І тут я на кінець-то вже мала справжню ляльку. І я подивилася, які вони приїхали нещасні, і я подарувала свою ляльку цій дівчинці. Мама мені потім каже, тобі не шкода було, бо ну, не скоро ми також зможемо купити тобі таку ляльку. Я вам скажу, що це відчуття я, мабуть, запам'ятала на все життя. Коли ця дівчинка взяла ляльку, як вона її до себе пригорнула, вона з нею спала і не могла з нею розстатися, ну, я вирішила, що коли я почну заробляти якісь свої гроші, я буду допомагати людям. І коли я отримала вже першу зарплату, це було в 78-му році, з неї я купила бабусі свій фартух, мені дуже хотілося її подарувати. І після того якось так само собою все складається, що мені просто приємно робити якісь добрі вчинки, я не скажу, що вони дуже затратні, ну по мірі можливості я це роблю. І коли в 2010 році, коли я вже займала досить таку високу посаду, будучи головою районної ради, ми працюємо із соцзахистом населення. Я бачила такі людей, які потребують державної підтримки, бачила багатодітні сім'ї, і якось уже склалося, просто само собою хотілося цим людям допомогти. І будьте здорові. Зустрівся Богдан на шляху із організацією. Мені імпонує дуже клуб «Ангелів добра», і тому навіть не задумуючись, ми якось дружба зав'язалася само собою, і тому я тут разом в його команді. Дякую вам, пані Людмило, дякую вам за таку щиру, гарну розповідь. Бідна Олеся, у нас, напевно, захворювання все-таки продовжується, її дуже мало, але вона нам потрапила також у студію. Продовжуємо нашу розмову, і я би хотіла запросити у неї активно включитися Юлію Кондратюк-Нехель, яка сьогодні представляє переможців номінації «Народний благодійник Житомирщини», саме від «Поліція продукт». Чим займається, зокрема, от ваша організація, про що ви сьогодні передусім хотіли би розповісти, от, аби із цього взяли приклад інші, і аби поділитися тими добрими справами, які вже зробили разом? Ну, благочинність, звичайно, починається найперше з серця, з своїх думок. Чи ти готовий ділитися тим, що в тебе є на сьогоднішній день, своїм оточенням, і навіть не своїм оточенням, а навіть чужими, на перший погляд, людьми. На жаль, можна сказати так, що на сьогоднішній день склалася така ситуація в Україні, що допомагати є кому. На жаль, є і АТО, і багато, можливо, людей з різними захворюваннями, які потребують будь-якої підтримки, іноді просто
просто звичайної моральної такої якоїсь підтримання духу для того, щоб вони далі жили і виліковувались чи продовжили свою діяльність. Ну, чому прийшли до благодійності, взагалі хочу сказати, рушійною силою, звичайно, у нас є Олександр Іванович Ракович, це наш генеральний директор. Хто його знає особисто, він такий жвава дуже людина, і така людина дії. І, відповідно, у нас склалася така історія, що часто люди там звертаються за допомогою, оскільки як-не-як є підприємство, і є певна можливість допомогти. Ми почали відкликатися на ці всі запити. Не можу сказати, що в нас на сьогоднішній день є якийсь напрямок якоїсь спеціальної допомоги, чи це АТО, чи це, можливо, інтернати, чи діти з особливими потребами. Я хочу сказати, що ми стараємося долучатися до багатьох проєктів і допомагати якомога більшій кількості людей. І тут не йдеться про те, що можна ділити людей на своїх чи чужих, тому що всім, абсолютно всім потрібна підтримка і моральна, і, звичайно, вже матеріальна, і інша. А з приводу взагалі благодійності, можна ще так сказати, що ми не зупиняємося тільки на благодійності. Ми також стараємося впроваджувати якихось соціальних проєктів, такі, які будуть об'єднувати взагалі родини навколо таких родинних важливих цінностей. Це і проєкти «Щасливе дитинство», і дуже багато інших. Тому я думаю, що в цьому клубі «Янголів добра» ми не перший день сьогодні, і я думаю, що наша співпраця буде і в подальшому дуже такою дієвою. Триває програма «Єдина країна», і ми продовжуємо говорити про благодійність. Хотілося б надати слово зараз сестрі Антоніні, саме розказати про благодійну діяльність, якою займається її об'єднання, яке вона представляє. Але передусім ще хочу запитати у Богдана, ота спеціальна відзнака, яку отримала, скажімо так, організація, об'єднання, так, яке представляє сьогодні сестра Антоніна, що це за спеціальна відзнака, чи вона цього року була вперше взагалі, чи в тому році була, я навіть не пам'ятаю, так, і хто її започаткував? Умовами національного конкурсу «Благодійна Україна» є спеціальна відзнака. Умовами регіонального конкурсу в минулому році цієї спеціальної відзнаки не було, але так як в цьому році ми є лідерами по кількості заявок на національний рівень, національний конкурс дозволив нам теж мати спеціальну відзнаку. Спеціальна відзнака – це в'язаний ангел добра нашої майстрині Тамари Глазунової і диплом спеціальної відзнаки. Спеціальна відзнака дається тим організаціям, тим фізособам, які за кількістю голосів журі отримали теж досить високий бал. Він прирівнюється на теж як перше місце, да, як на переможця, але за умовами конкурсу ми маємо обрати лише одного переможця в конкурсі «Благодійна Житомирщина», тому за письмовим зверненням оргкомітету регіонального до національного нам дозволили надати 5 спеціальних відзнак в цьому році на регіональному конкурсі «Благодійна Житомирщина». Тому саме активні парафіяни санктуарію Матері Божої Бердичівської отримали спеціальну відзнаку. Вони є теж такими досить потужною силою в впровадженні добрих справ. До речі, не раз також від Богдана чула про ті добрі справи, які ви робите. Думаю, глядачам також буде цікаво дізнатися. Вони знають про ті справи, кому ви допомагаєте, а тим, хто ще не знає, можливо, навіть куди звернутися, звідки про це дізнатися. Розкажіть про те, чим займаєтеся. Ну, я то взагалі, може, скажу так, за те, що ми беремо в перший раз участь в цьому конкурсі, з огляду на те, що я не розраховувала на жодні перемоги, я лише хотіла якби заафішувати, що ми, католики, не байдужі до того, що відбувається в нашій державі, і ну, ми передусім скеровані, чи якби початок нашої такої допомоги полягав на тому, що коли почалися хвилі мобілізації в нашій державі, то відомо, що церква складається з людей, і дуже багато наших прихожан попадали під ці хвилі мобілізації. Ну, і ми отримували з ними контакти. І коли в тамтому році взимку прийшли великі морози, коли ми просто питали, я особисто питала, холодно ще ні, а коли були дійсно вже великі морози, то один з наших прихожан сказав так, що ну, сьогодні було трошки холодно, і я не знала, що робити, я тоді ще не знала, що це спальники, правда, і
зараз вже трохи більше орієнтуюся в такій військовій, так, і військовій формулювці. А тоді вирішила, я прийшла в школу, працюю вчителем християнської етики в рейській школі. І спільно, власне, зі школою ми якби почали ось такі, таку акцію допомоги військовим. І я прийшла і поділилася зі своїми колегами, кажу, ну ось так сказали хлопці, що холодно, не знаю, що зробити. І тут вони кажуть, слухай, а може їм одіяла? І дійсно ми подумали про овечі такі одіяла, замовили їх ще в справжнього майстра, той, що сам робить, такі, щоб були такі для військових, щоб вони яскравого кольору, щоб не марки, ну, але справжні є вовни, щоб вони були. Ну і тоді який розмір? Ну і який розмір? Євро. Ми ж йдемо в євро. Ну і вийшло в євростандарт. А це вийшло 2x2. І коли ми передали хлопцям, їхня вдячність була така, звичайно, дуже велика радість, вдячність. Вони сказали, що їм було тепло, але вони сказали, що це так наче відчували, наче їм на весілля. Подарували ці ковдри такі, це були 4 ковдри таких великих, тому що відомо, що місце дислокації не сильно можна було зраджувати, отже, скільки було видко на фотографіях людей, ось настільки ми розрахували, що по 4 під 2 одіяла і буде тепло. Одне постелити, друге прикритися. І з того моменту почала якби така наша діяльність. Ну і потім, коли питали, що потребують, чи може чимось допомогти, і вони невідважно, звичайно, завжди у них все є, але просили, там, може, коли говорили про свої потреби, і ми почали збиратися коштами, вже вся парафія, всі прихожани, ось, і так щомісяця ми робили збірку, і зазвичай, ну, на початку форма, теплі речі, а зараз ми далі продовжуємо наші акції і, звичайно, витрачаємо кошти, передусім, на ліки. І, може, поділюся так цим місяцем, вже лютий місяць, я кажу, ну, отже, замовлень немає, може, вже не будемо збирати кошти, ну, і, бо так стараємося збирати в неділю після 20-го числа, і ось коли так наближався цей час, і вже треба було робити оголошення, що буде, однак, збірка на армію, і тут зразу 54-та розвідрота попросила про ліки і медикаменти. Ну і так, знову ж таки, вийшло, що, ну, якби, ну, я скажу так, да, якщо людина потребує, то Господь завжди допоможе і завжди дасть і кошти, і те, що людина потребує. Ну, звичайно, ми допомагаємо передусім конкретно. Я можу засвідчити, що кожна гривня, яка йде через мої руки, вона потрапляє конкретно до військових. Чи це закуп якихось теплих речей, чи форми, чи ліків, ну, тут вже в залежності від потреб, з якими звертаються наші військові. Дякую вам за вашу роботу, за те, що ви є тими посередниками між проханнями хлопців, які надходять до Господа, ви є тими янголами, які їх виконують насправді. Я б ще хотіла додати, що крім того, що ми збираємо і допомагаємо, навіть вчора, коли було досить небезпечно під Авдіївкою, Горлівкою, то, власне, хлопці тоді звертаються з проханням про молитву. А сьогодні вже говорили, яка там ситуація і, ну, про, якби, вдячність за молитву, за таку їхню, ну, якби, безрадність, а одночасно свідомість того, що вони комусь потрібні. Дякую. Дякую вам. Дуже приємно, що сьогодні ще є представники саме отерейської школи, це психолог. І я вже говорила у минулій програмі, що люблю дуже цю номінацію, де нагороджують школи, а це, зокрема, діти, вчителі, це батьки, які разом об'єднуються, і також із такими от людьми, як от, зокрема, сестра Антоніна. Це відбувається, як казали сьогодні, спільною громадою, і діти отримують за те також винагороду, тому що вони роблять добру справу, вони долучаються до цієї благодійності від самого дитинства. Продовжують розповідь про те, чим ще в школі займається, за що ви були також удостоєні такої нагороди, ваша школа?
Ну, на думку усього нашого педагогічного колективу, великою нашою перемогою є вже те, що в кожному дитячому серці є свідомість творити добро. Що кожна дитина усвідомлює свою значимість, хоч і маленьку, але все ж таки, що вона робить велику справу. Взагалі, організатором нашої волонтерської спільноти в школі є наш директор Купчин Валентина Михайлівна, яка шукає всі шляхи, чим можна і яким чином допомогти бійцям на передовій. Першим таким сигналом, вогником стало те, коли був мобілізований наш випускник під час першої мобілізації. Ми всі знаємо, наскільки їм сутужно було, скрутно. І вона усім нам запропонувала, спочатку педагогічному колективу, а потім і учнівському, давайте допоможемо йому і купимо елементарне – бронежилет. І усі відгукнулися, кожна дитина. Ми дуже вдячні Сергію Варакіну, це волонтер, який передав ці бронежилети на передову. Ось. Також ми взаємодіємо з Олександром Петруком, який постійно передає продукти харчування на передову. І кожна дитина, вкладаючи той пакуночок, пише листи, малює малюнки і з такою теплотою усвідомлює, що там читатимуть, там, можливо, триматимуть біля серця і той лист та добрословечко із дому, можливо, надасть якоїсь нової такої, нового такого бажання стояти і не здаватися, тому що нас об'єднала біда. І, можливо, дуже важко усвідомлювати те, що люди, коли біда, то йдуть на допомогу. Але наша школа разом робить дуже добру справу, велику справу. Це перемога не лише нашої школи, це перемога нашої громади. Тому що ми спільно із католицькою церквою дійсно рятуємо не лише від холоду, як сказала Антоніна Феліксівна, а і підтримуємо морально. Це свідчення того, що в нашій школі у фойє є прапори з передової жовто-блакитні, на яких вдячні відгуки від наших бійців. І це ще раз підкреслює, наскільки патріотичний дух у дітей зміцнюється, що вони знають, що за них там стоять. І ніколи не допустять того, щоб над нашим небом літали ворожі літаки. Да, так, ось ви кажете про те, що листи, дитячі малюнки, їх дійсно носять бійці біля серця, бо Олександр Таргунський, який також став народним благодійником Житомирщини, правда, Богдан? Вони разом з сином також, як волонтери, неодноразово побували на передовій. І Сашко молодший розповідав про те, що боїць, дякуючи за те, що вони привезли чергову допомогу, вийняв із нагрудної кишені три скарби. Там була в нього монета, була в нього якийсь там військовий, його була якась його така оберіг, і був дитячий лист. Так от він монету віддав Сашкові, а заховав дитячого листа і знову ж таки закрив його на гудзик і сказав, що це мій оберіг, це те, що мене зігріває. Хоча листи, зазвичай, це не обов'язково від своїх дітей. І це дуже прикро, що об'єднала біда. Але я слухаю про вашу школу, тієї п'ятниці були представники ще двох шкіл. Взагалі всі школи приєднуються до цього абсолютно. Всі люди, вся громада, дійсно так воно є. І всім за це велика вдячність, за те, що ви разом робите таку гарну спільну справу. Людмила Рибчинська у нас сьогодні в студії, це заступник голови громадської організації «Діти Сонця», які створювалися, власне, як, я не знаю, для того, аби об'єднати родини діток, які мають отакі проблеми, але вийшло з часом, що і в їхній допомозі, їхня допомога також хтось потребує. Як усе відбувалося, Людмила? А то я все сама розкажу. Добрий день. Я представляю організацію «Житомирська обласна громадська організація «Діти Сонця». 4 роки назад ми з'явилися. Про якусь благодійність, я говорю конкретно про себе, я ніколи не задумувалася, що я буду цим займатися. Але почалося це все з народження дитини і почалося з випадковостей. Получилось так, що коли в мене народилася дитина, я не знала, що з нею робити, з особливою дитиною. На жаль, предложили відмовитися від цієї дитини, ну, я не відмовилася, забрала її до себе. Коли в мене почалися випадковості, це було моїй дитині 2 роки. Ми лежали в центрі серця, робили операцію, і на операцію теж це була благодійна допомога. Це була благодійна допомога від Польської фондації, та, яка мені допомогла коштами на операцію. І коли я робила операцію, в мене була така ситуація, що у нас було ускладнення, і нас залишили лише на 2 неділі в лікарні. І саме в цій лікарні оця випадковість зі мною
це случилося, скажімо так. Трапилось, так? Трапилось, да. Я познайомилася з родиною київською, якою теж була така дитина. І саме батько цієї дитини, можна сказати, своїми словами перевернув моє життя на 360 градусів. Він мені якби доніс ту інформацію, для чого мені ця дитина, що не треба опускати руки і треба щось робити. І після тої зустрічі я поїхала в місто Київ, де я познайомилася зі Сніжаною Кісішвілі, яка зараз є президентом цієї організації. Ми сіли разом, рядом сиділи, познайомилися, і з того моменту ми почали дружити. І це саме найкраще, що було в нашому житті. Коли ми почали вже вдвох, ми почали об'єднуватися. Знаєте, як от молекули об'єднуються, так і ми почали об'єднувати, шукати родини, які потребували допомоги. Багатьох родин ми якби виводили з состояння з цього стресу, можна сказати. Бо це дійсно важко. На жаль, немає підтримки ніякої, немає ніякого раннього втручання у нас на Україні. І батьки залишаються самі на самоті своїми проблемами. Ми ніколи не думали, що ми будемо організацією. Просто коли у нас вже було родин 10, ми вирішили створити от громадську організацію для того, щоб допомагати іншим родинам, які не мають доступу до інтернету, які не мають доступу до якихось соціально-реабілітаційних центрів. Спочатку це були діти тільки з синдромом Дауна. Якби зараз у нас є діти з іншими нозологіями, яких ми самі навіть не знали, що вони такі є, ці нозології. Є у нас такий синдром Вільямса, який навіть не вивчений, на жаль. Вони теж подібні до нашого синдрому, але там теж є свої проблеми. Є інші синдроми, які ми навіть і не знаємо, як вони називаються. Ці діти, в основному, ми допомагаємо дітям з районів, тому що вони найбільше потребують допомоги, найбільше потребують батьки цієї допомоги, які не відмовилися від своїх дітей, які залишили їх в родині. Дуже, на жаль, ми отримуємо від, як кажуть, держави якусь соціальну допомогу, але, на жаль, її не вистачає для того, щоб ця родина могла достойно дати це життя для цих дітей. У всьому світі наші діти живуть, як кажуть, нормальним життям. Вони одружуються, вони створюють сім'ї, вони працюють. Це саме найважливіше, що є великою проблемою в нашій Україні, що наші діти не, ну, якби, не мають де працювати. Зараз спасибі теж державі, трошки якби продвинулися наші моменти. Наших дітей беруть уже в дитячі садочки, школи. Звичайні садочки. Наших дітей беруть на звичайні школи, але це ще є, якби, знаєте, першим кроком. Багато що ще не довивчено. Самі батьки не знають, що їм треба. І ті ж самі педагоги не знають, що їм треба робити для того, щоб працювати з такими дітками. Ми, наша організація не думала про те, що будемо участвувати в цьому конкурсі. Завдяки Богдану Копчинському ми туди пробралися і навіть не вірили в те, що ми виграємо якусь нагороду. Але дуже велике спасибі Богдану Копчинському, що ми туди добралися. Також ми порекомендували нашій одеській організації теж піти на цей конкурс, і вони виграли навіть Янгола. Ось так. Да, вони виграли. Що саме головне, хотіла сказати, що ми, самі родини і сама організація, теж потребуємо якої допомоги і підтримки, але й хочемо надавати цю допомогу і підтримку іншим родинам. Тому що, я кажу, багато родин стикаються з проблемами. І, на жаль, не завжди ми маємо час в зв'язку з тим, що наші діти дуже часто хворіють. Коли і багато сімей у нас одиноких. Одинокі сім'ї – це одна мама. Одинока мама, є вдови у нас, які залишилися, і вони самі не на самоті з тією дитиною. Тому ми стараємося, як можемо, підтримати і ті родини, і інші. Була у нас родина, яка потребувала теж допомоги, дитина боролася з лейкемією. Тобто те, що в неї було синдром Дауна, в неї ще був лейкоз. Ми теж допомагали цій родині, слава Богу, вони вилікувалися, і якби це теж допомогло. Що я можу ще сказати? Не знаю. Ми самі не знали, що ми благодійники, але так трапилося, що ми теж займаємося благодійністю. Дуже сьогодні приємно чути про те, що люди не очікували. Не очікували, тому що дійсно так і виходить. Люди робили просто свою справу і нагороду знайшла свого героя. Я думаю, що кожен з вас тут може сказати, що це звичайно робилося не задля того, аби нагорода вас знайшла, а задля того, аби рятувати життя дитяче, аби допомагати людям, які того потребують. І за це вам усім велика подяка. У нас сьогодні ще Богдан. Я ще хочу проанонсувати, Людмила забула, 21
березня є Всесвітній день людей з синдромом Дауна, і саме організація «Діти Сонця» реалізовує проєкт по реалізації шкарпеток зі знаком 21. Хто хоче підтримати цих діток, можете звернутися в організацію «Діти Сонця» і придбати ці шкарпетки. Тим самим допоможемо цим діткам вчитися, тому що кошти збираються саме на навчання цих дітей. Угу. Дякую, Богдане. Це дуже слушно, тим більше, що 21 березня зовсім скоро. Тим більше, до речі, хотіла ще зазначити, що дітки, які мають цей синдромчик Дауна, діти, сонячні діти, яких називають, а ще їх називали, пам'ятаю, виставку, яку робив вам фотограф Льоша Лубягін. До речі, вона знову ж скоро буде, вже знову нова фотосесія, дуже цікава. Це діти без гену зла. Це ті, якраз, які йдуть по вулиці і побачать, коли хтось мучає кошеня або хтось десь плаче, вони зупиняться, просто погладять по голівці. Особисто сама це бачила. Тобто це справді хороші, сонячні, добрі діти. У нас сьогодні ще є представниця, дуже гарна, представниця із, значить, номінації благодійної компанії «Великий бізнес». От. Це Тетяна Зоря. А переміг цьогоріч у великому бізнесі, знову ж таки, другий рік поспіль, Богдане, ПАТ «Житомирський маслозавод». Я знаю, що дуже багато також займається благодійністю. Це велика така, великі фінансові вливання, про які предоставлені, зокрема, фінансові звіти. Тетяно, ви вже сьогодні переслухали абсолютно усіх. Що ви можете сказати такого от цікавого, чим, що ви можете таке сказати от про свою організацію, яку ви представляєте, яка от цьогоріч провела дуже цікавий, якийсь такий, можливо, масштабний проєкт, можливо, просто комусь окремій людині допомогли? Так, дійсно, у нас є дуже масштабні проєкти, і, зокрема, це проєкти, які піклуються про дітей. Це наші «Свята Морозова», які проводяться у багатьох містах України. Цього 2015 року їх було понад 50 свят. Нас чекають у кожному місті. Діти люблять морозиво. Діти люблять увагу. На цих святах вони мають себе як реалізувати. Проводиться дуже багато конкурсів. Дітям за участь у конкурсі даються дуже гарні подарунки. Вони не просто так приймають участь, і вони отримують такі подарунки, які їх можуть підготувати до школи. Це пенали, зошити, альбоми. І батьки дуже раді, тому що ви ж знаєте, як дорого зараз зібрати дитину до школи. І це є така маленька частинка того, що батькам не треба вже про це думати. Про це думати, так. І ці проекти, на цих проектах цього року у нас були залучені діти, які є, чиї батьки є зараз в АТО. Обов'язково на кожному святі їм приділялась велика увага. Вони уходили з великими подарунками, також із морозивом. Тому ми не забуваємо жодної дитини і про жодні проблеми, які зараз є в Україні, також ми про це пам'ятаємо. І тому зараз ми допомагаємо 95-й аеромобільній бригаді не тільки коштами, ще й продуктами харчування, засобами захисту. У нас є, взагалі, компанія «Рудь», вона багато років і вже близько 20 років допомагає територіальному центру соціального захисту. І кожного дня молочні продукти обов'язково туди доправляються, так? Доправляються, так. І ми харчуємо близько 300 людей, які там опікуються в тому центрі. Дякую, Тетяна. Так. Поки все згадали, да? Чи що? Ні, взагалі багато можна перераховувати, і кожного дня надходять листи до Житомирського маслозаводу з проханнями. Так, а Петро Володимирович каже: "Хто, якщо не ми? Ну хто?" І дуже добре, і дійсно дуже багато людей зараз розуміють, що треба допомагати і приймати активну участь у благодійності, тому що жодна людина, жодна дитина не має права бути забутою або покинутою. Тому багато листів надходить, і Петро Володимирович дуже щедра, дуже людина з великим серцем, допомагає кожному.
Я вам бажаю далі продовжувати такому ж ключі, в такому ж дусі. Тому що, дійсно, як сказали сьогодні, дуже багато людей, на жаль, потребують допомоги, не можуть справитися з якимись своїми певними, якимись насущними проблемами. Я знаю, що ось коли відбувся цей конкурс, відбулось нагородження, упродовж нього вже о 19-й годині з благодійним концертом приїздила Катерина Божинська, гроші збиралися на допомогу, на лікування Сюзани, яка має дуже юний вік, 2,5 рочки, але дуже багато проблем зі здоров'ям. І її мама сьогодні її запрошувала в студію, в неї не вийшло прийти, вона обов'язково з'явиться, не сьогодні, можливо, в інших програмах, тому що допомоги вони потребують. І надалі вилікувати дитинку, на жаль, неможливо, їй можливо лише полегшити її життя і зробити його, скажімо, реабілітації проходити, а вони дуже дорого коштують. Ось Богдан брав безпосередню участь у цьому, гроші, які були вилучені від продажу цих квитків, пішли саме на допомогу на лікування цій дівчинці. Богдан зустрічався з мамою, так? Я тільки з нею спілкувалися телефоном. Власне, я їх і познайомила, так? Тому що вони звертаються буквально до журналістів, до педагогів, до, не знаю, ну, хто ходить в дитячий садок, і шукають у таких людей благодійників, як ви. Як сказала Леся, яка сьогодні через те, що кашляла, покинула вже цю студію, вона казала, що дуже приємно, коли не люди шукають нас, а ми шукаємо тих людей, яким потрібна допомога. Богдан, розкажеш трошечки про Наталію і Сюзану? Ну, взагалі, коли до нас звертаються або в клуб благодійників «Янголи добра», або в організацію «Соромимо самі», ми стараємося не відмовити в допомозі, яким чином їм допомагати. Ну, по-перше, ми не збираємо гроші на вулицях. Ми не є скринкарями, які збирають гроші. Це організації, які не несуть доброту це трансформовані у серці циган людей і так далі. Ми ж впроваджуємо такі проекти, як організація благодійних концертів. Людина і отримала якусь задоволення, і при цьому ще допомогла іншій особі видужати або хоча б продлити життя людини, яка сьогодні хворіє. Тому ми взяли за ціль такий шлях, такі можливості, як нам допомагати нашим підопічним людям, які звертаються в організацію. Знову ж таки, мама Сюзанки зателефонувала до нас і попросила зібрати кошти на реабілітацію в реабілітаційний центр Козявкіна. Звичайно, це є дорогий центр, але там дійсно величезні послуги, такі, які дитинку можуть навіть поставити на ноги. І завдяки концерту народної артистки України Катерини Бужинської кошти були зібрані, передані мамі. Є і інформація на сайті організації «В Сировому самі», і в мережі Facebook можна побачити і фотографії, і, в принципі, скільки зібрано коштів. Зараз дитинка приїхала вже до Житомира. Через 3 місяці мама разом з Сюзаною поїдуть знову на реабілітацію, ми знову будемо впроваджувати якийсь певний проект для того, аби зібрати кошти для цієї дитинки. Частина коштів вже зібрана, тому що в нас залишилися гроші від концерту, і частину коштів ми ще дозбираємо і знову ж таки передамо, через 3 місяці знову дитинка поїде на реабілітацію. Таких дітей в організації зараз на черзі стоїть 6. І ми стараємося кожному по можливості допомогти. Але є якісь першочергові моменти, кому потрібно зараз терміново зібрати. Ми стараємося тоді звертатися і в ту ж компанію «Руті», в «Полісся Продукт», які по можливості нам допомагають зібрати кошти для допомоги. Людмила Янушевич разом зі своїми жінками Житомира. Кожен раз вони нам допомагають. Ми щиро вдячні. Таким чином, да, спасається життя маленьких дітей. Таким чином спасається життя взагалі людей. Якщо люди є голодні, ми стараємося допомогти їм продуктами харчування. Ми не в перший раз там робили, да, на площах, варили їжу і годували безхатьків. Це теж показує те, що потрібно долучати до цього всю громаду. Ми зараз розробили величезний проєкт, якщо дасть Господь нам місто підпише цей проєкт, ми залучимо усю громаду до доброї справи, де покажемо приклад для цілої України і поставимо рекорд, що Житомирщина є найблагодійнішим краєм по всій Україні. Нехай на нас дивляться інші і беруть приклад з того всього. Тому що дійсно Господь нам надав в серце добро. Ми не прийшли сюди зі злом. Ми прийшли з добром, аби впроваджувати. І тому потрібно оцей
промінець доброти нести і надалі в нашому житті, і дарувати його іншим. Кажуть, що добро повертається. Так, це, я думаю, абсолютно беззаперечно, і це істиною. Можливо, хтось із вас, так як підсумовуючи нашу розмову, скаже про те, я розумію, що це повертаються емоції, повертаються якісь незвичайні відчуття, як от розповідала пані Людмила, коли вона ще будучи маленькою подарувала ляльку. У кого було щось таке, якийсь такий випадок, коли от ви дійсно відчули, окрім емоцій, от повернулося добро вам? Є у когось такий приклад? У мене це кожен день. Давай. Добро повертається. Ну, перше, всі знають мою історію, те, що моє життя тричі закінчувалося і тричі поверталося назад. Значить, Бог зробив так, що не все я закінчив в цьому житті. Та? Я відходив від благодійництва, знову повертався до благодійництва, але так сталося, що в мене відмовили нирки, і вся громада Житомира, то й України збирали на цю нирку. Да? Для того, аби я поїхав до Німеччини і зробили операцію, і я міг сьогодні сидіти тут і розповідати про добрі справи людей, які багато чого роблять. І продовжувати свої добрі справи. Я безмежно вдячний тому, що завдяки тому, да, вихованню батьків моїх, які говорили завжди, що маєш щось, ділись, не маєш, роби так, щоби мав і ділився знову. І, можливо, якби просто я би був простим громадянином України і просто потребував би, можливо, мені не допомогли, бо я був би вже в такому віці, да, там 27 років, сказали би, а тут діти вмирають, дітям потрібно. А тут, в принципі, показали ситуацію, показали ситуацію з того, що з 16 років я займаюся благодійністю і зараз сам почав потребувати в цьому всьому. І таким чином, слава Богу, зібралися гроші. Дякую тобі, Богдане. Сестра Антоніна хотіла додати. Так, буквально декілька хвилин. Так, теж, що це відбувається щоденно. Я доїжджаю до школи з Бердичева і дуже часто зустрічаюся з тим, що мене провозять безкоштовно. Да, і я відчуваю цю радість, да, від того, що можна дати. І, ну, звичайно, часом є такі неприємні, наприклад, моменти, коли я сьогодні їхала на роботу, то перевізник житомирський, до речі, П'ятницька, коли сідав, я так зрозуміла, що це атошник наш, напевно, тому що молодий чоловік в Осиково, да, і маршрутка зупинилася, були вільні місця, і коли відкрив двері, він сказав, що він пільговик. Водій сказав, мене вже є один, закрив двері і поїхав. Мені це було так прикро, що я, ну не знаю, майже півдня так була, ходила з таким. Що я навіть не зорієнтувалася в тому, що можна було заплатити або хоча б з'ясувати, по якій категорії і чому не можна було сидіти тоді, коли були навіть вільні місця. Дійсно, ця байдужість, вона інколи вибиває отак от якусь, я не знаю, сходинку з-під ніг, і ти просто, здається, вже упав, але треба підніматися і йти далі. Але завдяки таким передачам ми будемо виховувати доброту. Так, уже нам показують, що у нас час ефіру завершився. Я вам дякую, що були сьогодні тут разом з нами. Добро творити легко. Послухавши сьогодні розповіді кожного з вас, розумієш, що це дійсно так. Адже з кожною доброю справою збільшується кількість людей, які завдяки чиїсь допомозі одужали, отримали омріяний подарунок. Просто стали щасливішими від того, що знайшли підтримку та розуміння. Отож, не зупиняйтесь на досягнутому. І тоді янголів добра у світі ставатиме. Дедалі більше.